2014 року ми забезпечували і продовжимо забезпечувати якісну і стабільну роботу парламенту. І жодні провокатори, які намагаються зупинити злагоджену роботу парламенту, прийняття необхідних для країни законопроєктів, будуть приречені на провал. На той провал, на який вони примушені будуть визнати, тому що їхня деструктивна роль, вона протирічить намірам українців – будувати сильну країну. І те, що на ті заклики, які вони робили 2 місяці, прийшло всього декілька тисяч людей, і була підтримка виключно з засобів масової інформації Російської Федерації, свідчить, що їхні наміри зупинити реформи, які проваджуються в парламенті, вони є руйнівними. І я впевнений, що всі вимоги мирного зібрання завжди будуть дослухані парламентом. Але ті провокації, які були влаштовані, побиття поліцейських, знущання над народними депутатами, побиття, плювання в людей, все це абсолютно негідна поведінка, яка буде уважно розглянута і ми будемо робити відповідні висновки і будемо вимагати від правоохоронних органів реагувати на кожну провокацію щодо людей, які будуть застосовувати будь-які силові спроби щодо мітингарів, щодо народних депутатів, щодо правоохоронців. Ми повинні розуміти, що парламент – це місце для дискусій. І це має бути саме дискусія, а не шантаж або ультиматуми. І Народний фронт послідовно буде виконувати всі свої обіцянки в той термін, який у нас є в парламенті. І прийняття законопроєктів про зняття депутатської недоторканності, він також буде розглянутий відповідно чинного законодавства, відповідно регламенту і Конституції. Ніхто не вправі вказувати парламенту, в який спосіб приймати законопроекти, тому що це буде порушенням процедури, і врешті-решт призведе до скасування таких законопроєктів. Я впевнений, що лише злагоджена і чітка, зрозуміла позиція як парламентарів в залі, так і суспільства, яке уважно спостерігає за всіма процесами, призведе до успіху нашої країни. І врешті-решт призведе до занепаду всіх спроб Російської Федерації зруйнувати злагоджену роботу української влади, починаючи від парламенту, закінчуючи президентською вертикаллю. Вони не дочекаються повторення подій сторічної давнини, коли внутрішній розбрат, внутрішні непорозуміння, чвари призвели до руйнування української держави, захоплення влади більшовиками і занепаду України на 100 років.